Росіяни продовжують нищити українську енергетику. Приблизно 4 години тому ворог ударив керованими авіабомбами по теплоелектроцентралі у Сумах. За попередніми даними, постраждалих немає, повідомили в обласній військовій адміністрації. Наслідки удару уточнюють фахівці. Ну а ранок четверга в Україні розпочався з масованої ворожої атаки і вчергове по енергетиці. Під приціл ворога потрапили одразу 5 регіонів. Удар був комбінованим дронами та ракетами різних типів. Загалом у небі над Україною було зафіксовано понад 80 повітряних цілей. Усе відбулося приблизно за таким сценарієм. Перші ворожі літаки здійнялися з аеродрому Оленя в Мурманській області приблизно о 1:00. Бомбардувальники Ту-95МС узяли курс у бік пускових рубежів. Згодом у небі з'явилися інші носії крилатих та аеробалістичних ракет із Саратовської і Тамбовської областей. Приблизно о 3:40 9 бомбардувальників неподалік міста Енгельса випустили по Україні 20 крилатих ракет Х-101 та Х-555. Пізніше з винищувачів МіГ-31К, що стартували з авіабази Саваслейка, зафіксовано пуски 6 аеробалістичних ракет типу «Кинджал». Усі ракети рухалися майже по прямій у бік Львівщини та Київщини. Також із Білгородської області ворог атакував 12-ма С-300. 4 керовані Х-59 запущені з повітряного простору тимчасово окупованої частини Запорізької області. Також 40 ударних шахед вилетіли з російського Приморсько-Ахтарська та тимчасово окупованого Криму. Загалом ворог застосував 82 засоби повітряного нападу. На захист неба над Україною стали мобільні вогневі групи та підрозділи РЕБ, авіація та зенітні ракетні війська. 57 цілей знищено. Водночас президент зазначив, що під удар потрапили об'єкти критичної інфраструктури в Харкові та області, а також на Київщині, Львівщині, у Запорізькій та Одеській областях. В «Укренерго» інформують, ворожі ракети та дрони пошкодили підстанції та об'єкти енергогенерації. І от серед цілей росіян була Трипільська теплоелектростанція на Київщині. Видання Defense Express із посиланням на власні джерела пише, ворог ударив по ТЕС новими крилатими ракетами Х-69. Про це нібито свідчать уламки ракети, знайдені на місці удару. Головна особливість ракети – можливість наднизького польоту, що робить її небезпечнішою навіть за гіперзвукову ракету «Кинджал». Підтвердження цієї інформації у повітряних силах наразі немає. І хай там як, унаслідок влучання сталася масштабна пожежа у турбінному цеху, повідомляють у Центренерго. ТЕС, яка живила три області – Київську, Черкаську, Житомирську – зруйнована повністю і втратила 100% генерації. Це для нас найбільший виклик за всю історію підприємства, прокоментував голова наглядової ради Центренерго Андрій Гота. Як довго триватиме відновлення зруйнованого об'єкту, наразі невідомо. Водночас енергетики запевняють, ситуація в мережі залишається стабільною. Зокрема, у Києві жодних перебоїв зі світлом немає і не буде. А от жителі міста Українка, де розташована Трипільська ТЕС, уже відчули на собі наслідки ворожої атаки. У місті проблеми з постачанням води та світла. Сьогодні ми на виконкомі вирішили, в зв'язку, що ще не зрозуміла ситуація по Трипільській ТЕС, включили графік подачі води. Є попередження від енергетиків про тимчасове обмеження подачі електроенергії на промзону і наше місто. Більш конкретно по графіку інформації немає. Дабі не було проблем зупинки ліфтів, ми прийняли рішення відключити до вияснення більш тих чи інших ситуації, які можуть виникнути.